Елітний відпочинок нардепів. Король Іспанії Філіп VI тогоріч провів новорічну відпустку із родиною у іспанських Піренеях. А от нашим політикам чомусь у рідних Карпатах якось не відпочивається. Приймали вітамін Д і Петро Порошенко на Сейшелах, і Володимир Зеленський в Омані. Але обох, як то кажуть, просто застукали за кордоном. Більшість наших народних обранців зізнатись у тому, дякую. Де ж і з ким вони засмагали, чомусь бояться. Юлія Тимошенко, Вадим Рабінович, Святослав Вакарчук і багато інших нардепів ховають свою засмагу від камери, просто втікають від журналістів. Втім, це їх не врятувало, адже виявляється, де відпочивали політики, можна визначити навіть по кольору їх засмаги. Тож, дивимось. Нові депутати. А от скільки вам обійшовся Єгипет? Зі звичками старих. Будь ласка, виключіть камеру. Чому парламентарі так бояться питань про відпочинок? Як провели свої новорічні канікули народні обранці? Дізнаються гроші. Банда крадіїв розкрадає руками те, що повинно було б йти вам в руки. Вадим Рабінович, народний депутат, постійно повторює – українці на межі бідності. А як про це говорити з таким засмаглим обличчям? Видно, що він не ховався від сонця. Це Світлана Кондратенко. Вона лікар-косметолог, а також спа-спеціаліст. Жінка добре знає, як повинна виглядати ідеальна засмага. Більше того, сьогодні вона допомагатиме нам визначити, у якій саме країні відпочивали народні депутати за кольором засмаги. Це залежить від країни, якої ви відпочивали, і від висоти сонця, від води. Це буде прісна вода чи солона вода. Своїм вибагливим віп-клієнтам вона рекомендує їздити за різними відтінками у всі можливі куточки світу. За шоколадним відтінком потрібно їхати в Африку і в країни, які розположені більш ближче до екватору. Якщо ви хочете отримати бронзовий загар, це Турція, Єгипет, Болгарія. Оранжуватий відтінок відноситься більш до азіатських країн, це Балі, Таїланд. Ці країни в розпал зимового сезону були одними із найпопулярніших напрямків, запевняють туроператори. Цього року це хіт топ-продаж – це Індонезія, Балі та Мальдіви. Звісно, Австрія, Франція, Швейцарія. Своїм відпочинком в Австрії похизувався народний депутат від Батьківщини Андрій Николаєнко. А слуга народу Ольга Коваль побувала на узбережжях Іспанії. Ціна на відпочинок може бути різна. Сьогодні нікого вже не здивуєш лоукосними цінами та дешевим житлом. Проте, чи поводяться народні депутати на відпочинок без люкс-обслуговування? Розміщення в готелях високоякісних від 200 чи 500 доларів чи євро, і закінчуючи, якщо це котеджі, вілли, там десятками тисяч. Один із найдорожчих варіантів – відпочинок на яхті – обрав екс-президент, народний депутат Петро Порошенко. Сейшели, я вважаю, це більш цікавий напрямок, ніж Мальдіви. Він відправився засмагати на узбережжя Сейшельських островів. Вибухнули новиною ЗМІ. Все це досить такі витратні речі, і бюджети, якщо рахувати, це десятки тисяч, а скільки це, я вам не скажу точно. Тільки свій колір шкіри, здається, намагався приховати. Не сказала б, що він дуже сильно засмагав. Мабуть, це можуть бути якийсь тропічний загар острови. Слуга народу Марія Мезенцева також ховалася від сонця. Бронзовий відтінок. Це можуть бути Турція або Єгипет. І справді нардепка побувала у Єгипті та завітала до Йорданії, чим і поділилася у своїх соцмережах.
Я десь 5 діб перебувала в Єгипті. А в якому готелі жили, мабуть, Ріксос чи можливо? Ні, Ріксос це занадто. Ріксос найдорогіший на Синайському півострові. Ви знаєте, мені так смішно, мені коли запитують, який готель, я постійно забуваю. Але пам'ятає, скільки тисяч доларів витратила на відпочинок. А от скільки вам обійшовся Єгипет? В мене було трошки більше, десь 1700-1800. А от народний депутат Святослав Вакарчук суму називати не хоче. Поїхав на звичайну відпустку, офіційно взяв за свій рахунок відпустку і поїхав відпочивати в Таїланд. Хата ваш відпочинок якимось розкішним? Я чесно заробляю свої гроші і я можу дозволити собі. А скільки вам обійшовся цей відпочинок? Це моя насправді справа. Всі речі, які потрібно буде розказати в декларації, ми розкажемо. Вакарчука застукали, лежачи на громадському пляжі. Навіть не на шезлонзі за 4 долари, а на піску. В реальності такий відпочинок назвати люксовим дуже складно. Проте поїхати в Таїланд може собі дозволити не кожен українець. Можна вкластися в 2-2,5 тисячі теж на 2 персон. Значно більше вийде поїздка в Оман, де частину канікул провів президент України Володимир Зеленський. На неділю з повноцінним харчуванням можна вкластися в 3,5-4 тисячі доларів. Для відпочинку президент обрав готель «Альбустан Палац». Вартість люксу у такому готелі поза 100 тисяч гривень. Екзотично відпочив народний депутат Роман Лозинський. Новий рік та Різдво зустрів на острові Шрі-Ланка. Зрозуміло, це була Шрі-Ланка. Чому саме вона? І ми самі спланували цю мандрівку, самі підготували її, в тому числі вибираючи авіаперевізника, житло. І нам вдалося так бюджетно її спланувати. Своїми секретами ділиться і з нами. Це були такі лоукостні авіалінії, які літають власне в цьому регіоні. Прямий переліт? Так. Задарма, звісно, полетіти не вийде. Середня приблизно 700-750. Плюс проживання. Я їздив на 14 днів. Наскільки можна розраховувати на проживання там на добу? Проживання близько 20 доларів, це може бути вже дуже хороші умови, це на людину. Харчування було від 60 гривень за повноцінний прийом їжі і далі вже яка у вас буде фантазія. Тобто орієнтовно народний депутат витратив 1000 доларів на екзотичний відпочинок. А от де засмаг народний депутат Сергій Шахов, здається, відверто приховує. Ви провели свої новорічні канікули? Постійно в окрузі, Закарпаття, у Львові. Але у вас, до прикладу, доволі така засмага, якщо вас порівняти, скільки я вас запам'ятала до новорічних свят. Це де ви таке сонце тоді знайшли в Україні? Це Закарпаття, це Кам'янка, ліс, сонце, сніг. Як і Наталія Королевська. Це моя особиста справа. А що скаже експерт? І вона така прям дуже шоколадна засмага. Можливо, це бути Арабські Емірати. А от щодо відпочинку Сергія Власенка, експертка впевнена. Тут лягла більш рівномірно, м'яка засмага. Хоча він також світлошкірий по його відтінку. Такому оранжево-коричневому він засмагав в тропічному поясі. Це може бути Мальдіви. Там же ж свої канікули могла провести і Юлія Тимошенко. Принаймні, це жваво обговорювали у кулуарах парламенту на першому після свят пленарному тижні. Мабуть, це більш такий тропічний пояс, Мальдіви. Для такої інтенсивної засмаги потрібно немало постаратися. Я вважаю, що вона береже своє здоров'я, засмагає, мабуть, вранці і після обіду, то потрібно було немало часу, десь, може, днів 10 до 2 тижнів, щоб засмагти так рівномірно. Кілька тижнів у раю – всім би такий відпочинок. Що ж, сподіваємося, народні депутати відпочили добре і готові до плідної роботи. І колись, за результатами цієї роботи, можливо, їх поїздки за кордон вже не обурюватимуть народ, який і собі нарешті зможе дозволити літати на острови.